І вже ввечері в Михайлівському соборі в Києві провели молебень на честь загиблих під час кривавих лютневих подій та пам'ятну ходу. Хто прийшов віддати шану полеглим, дізнаємося в нашого кореспондента Лариси Зубенко. Вона з нами на прямому зв'язку. Ларисо, вітаю тобі слово. Доброго вечора, Катю. Щойно закінчилася панихіда за загиблими у Михайлівському Золотоверхому соборі. Зараз люди пішли пам'ятною ходою до Алеї Небесної Сотні. Більшість учасників ходи – це свідки тодішніх подій, вони впевнені. 18 лютого – це одна з найстрашніших та найкривавіших дат сучасної української історії. Адже саме з цієї дати розпочалися ті криваві події. І за три дні тоді на Майдані загинули більше 70 людей. Ось що згадують очевидці. Дуже тяжко. Хоч 5 років пройшло, але чомусь з кожним роком все тяжче і тяжче. Мабуть, тому що оті цінності, заради яких ми виходили, а виходили за справедливість, за те, щоб змінити політичні еліти, за те, щоб не було в країні олігархів і злиднів. А задаєш собі запитання, чи щось змінилось на краще? Ні. Справедливості не стало більше. Що означає це, що потрібно опустити руки? Однозначно ні. Потрібно далі боротися. Власне, що ми продовжуємо робити? Згадати з жахом, з сумом, з біллю. І саме так випало, що Господь провів мене разом з моїми побратимами з будинку профспілок. Прийшли саме сюди і нам відчинили двері. Сьогоднішній захід продовжиться. Біля пам'ятника Героя Небесної Сотні люди покладатимуть квіти. Ходу охороняють десятки поліцейських, тож провокацій немає. Нагадаю, традиція зберігається вже 5-й рік поспіль. Пам'ятні заходи триватимуть у столиці до 20 лютого. Катю, тобі слово. Дякую, колего. Лариса Зубенко з Михайлівського собору. Там вшановують загиблих під час кривавих подій 5 років тому.